Rena! Rena, te pido. Здравствуйте, как красиво! Ниточка. Ниточка. Ти дивишся, де вони не йдеш. Мурка, ти якась тупа. Вона просто дивиться, вона стара. Де? А, вот вона. Чекай. Але, а боже, каштани падають на... Горіхи? Горіхи звідки? Де? Де? А вот? Нет, даже не можно идти. Где на красавице? Ты модель. Ты модель? Иди прямо. Рівно. Я сказала рівно. Ну, не втравово. Давай, спасусь, пробіжись. Я швидко добігаю. Ганяй. Ми ж на перегонки. Куди ти залізла? Хто швидше? Ой, блін, ти що, тут будеш? Ні, треба тут, давай. Тут от я там. Давай. Блін, ти так швидко. Почекай. Тетя миється. Біжи! Боже. Мама! Ладно, мама, скажи. Ти хочела, яку наберу? Ти вигляди. Мала, туди не можна йти. Ну давай же тут. Давай. Давай. Привет. Ти куди лізеш? Я не дістану. Не зістрибни тут до труба. Мала, я так не дістану.